СБУ викрила бізнесмена зі Львова, який в обхід санкцій постачав до РФ Rolls-Royce та Майбахи. Кіберфахівці та слідчі СБУ ліквідували масштабну схему нелегального експорту до РФ підсанкційних автомобілів преміум-класу. До організації оборудки причетний львівський підприємець, який раніше проживав у Росії і має там власний бізнес. Фігурант скористався тим, що більшість світових автокомпаній вийшли з ринку РФ. Зокрема, ділок налагодив схему переправлення елітних авто на територію Росії в обхід міжнародних торговельних обмежень. Серед замовників підсанкційної продукції були представники топ-менеджменту кремлівського монополіста «Газпром» і пропагандистського телеканалу «Russia Today». Встановлено, що з серпня 2022 до березня 2023 року ділок нелегально переправив російським замовникам 45 автомобілів на загальну суму понад 3 мільйони євро. Для реалізації оборудки фігурант купував преміальні транспортні засоби в українських автосалонах і оформлював їх на підконтрольні комерційні структури. Потім, за підробленими документами, він переправляв їх транзитом через територію Євросоюзу до Білорусі, а звідти – до Росії. Крім того, ділок подав до Державної податкової служби України заявку на відшкодування ПДВ на загальну суму понад 6 мільйонів гривень. Співробітники Служби безпеки викрили цю оборудку і заблокували її. Під час обшуків за місцями перебування зловмисника у Києві та Львові виявлено 35 печаток підприємств, у тому числі офшорних компаній, задіяних у схемі, фінансово-господарську документацію, мобільні телефони і комп'ютери із доказами незаконної діяльності. Також за поданням СБУ накладено арешт на майно учасників оборудки на загальну суму понад 700 мільйонів гривень. До списку заблокованих активів входять корпоративні права на 17 підприємств, більше ніж півсотні нежитлових виробничих приміщень у різних регіонах України, в тому числі в Криму, 22 квартири у Києві та Львові, майже 3 десятки земельних ділянок і більше ніж 40 елітних автомобілів. На підставі зібраних доказів організатору злочинної схеми повідомлено про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 прим. 2 «Пособництво державі-агресору», стаття 366 «Службове підроблення», а також стаття 191 «Заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем в особливо великих розмірах». СБУ проводить комплексні заходи для притягнення фігуранта до відповідальності.